Випускниця університету третього віку Ніна Мершевенка мріє вивчити англійську мову. Їй 92 роки та жінка повна сил для здобуття нових знань. Навчаючись в цьому закладі, я дійшла висновку, що моє покоління, нинішнє покоління, потрібне державі, потрібно нашому суспільству, а інакше цього б університету і не було. Цьогоріч незвичний університет закінчують 200 криворіжців. Навчалися 13 тижнів. Студенти вивчали рідну мову, правознавство, практичну психологію, здоровий спосіб життя та інформатику. Навчальні аудиторії у терцентрах були забезпечені необхідною кількістю ноутбуків та планшетів. Були й заняття зі скандинавської ходьби, бальних танців та вокалу. Педагоги дуже добрі, людяні, створювали неформальну обстановку на заняттях. Ми могли відобразити свої здібності. Там були і написання віршів, і співи, і танці. Ось. Ми дуже вдячні нашим педагогам. Не вистачає спілкування, общения не вистачає. Я тут одна, родственників у мене тут немає. Ну, поэтому пошла учиться, ну, во-первых, чтобы быть на одной ноге, будем так говорить. Ну, информатика, украинская мова, психология, это все было интересно. Урочиста церемонія вручення дипломів слухачам університету третього віку пройшла у міському театрі імені Шевченка. Привітав випускників голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Цей проект запровадив мій друг Царства Небесне Костянтин Юрійович Павлов. Це університет третього віку. Ми відновили цей проєкт восени. 3 місяці наші студенти навчалися. Це було дуже багато різних занять, і починаючи від вдосконалення рідної мови, до психології, здорового способу харчування, до скандинавської ходьби і навіть танців. 200 зараз у нас студентів отримують дипломи. І я впевнений, що ми разом, як одна родина, переживемо цю війну, обов'язково буде перемога, а у людях нашого золотого віку, як ми їх називаємо, ми будемо забутитись завжди. І от зараз йде прийом вже на осінній семестр, це вже буде 400 людей, будь ласка, дуже багато бажаючих, тому записуйтесь в своїх райсполкомах і в своїх територіальних центрах. Це 5-й випуск за час існування університету. Всього за 5 років з невеликою перервою диплома отримала більше 1500 людей мудрого віку. Ірко Ноненко, Олексій Васильченко. Цей день.